Срака мотика. Знущаєтесь? Господи! 2000 кілометрів і 4 країни. Поглянемо на те, що колись було за залізною завісою. Отак! Божечки. Я серйозно не можу вилізти. Що мені робити? Бути менш гладким! Можеш уявити, як воно їхати в крослі? Мабуть, не можу. Боже, та їдь ти. 11 тисяч фунтів за оце? Я був бухий, коли купляв його. Це відповідь Радянського Союзу Формулі 1. Курва! Розглядаю своє віддзеркалення у твоїх дисках. Відчувається аура Круелли. Господи! Цікаво, що означає цей жест? 3 квитки, будь ласка. В очах увесь біль пролетаріату. Пропустіть, дайте пройти. Я йду. Цього року на Європу чекає культурний бум. Я виживу. Гран-тур Євробум. Господи, якщо постаратися, можна продати це як порнофільм. Дивіться в озвученні від групи «Водне рило» і долучайтеся до нас у Телеграмі. В одне рило.